Рада вітати глядачів парламентського телеканалу «Рада». Програма про парламент продовжує наш ефір. І ми будемо підсумовувати цей, я би сказала, непростий, доволі складний ще один пленарний тиждень, що відбувся у Верховній Раді. Це питання будемо, всі питання, які були ухвалені, обговорювалися і не тільки у сесійній залі протягом тижня, обговоримо із гостями нашої студії, народними депутатами України, працюватимемо для нас у прямому ефірі протягом години. Ну і, власне, серед важливих рішень, які народні депутати розглядали цього тижня, в той час, як під Верховною Радою вже вкотре, не перший тиждень поспіль, мітингували представники ФОПів, у Верховній Раді робота, я би сказала, кипіла, майже у турборежимі. Особливо під кінець тижня народні депутати ухвалили низку надважливих рішень. Зокрема, відтермінували фіскалізацію ФОПів ще на рік, створили економічну подушку для підприємців у 8 тисяч гривень, повернули антикорупційне законодавство, тобто кримінальну відповідальність за брехню в електронному декларуванні. Також найближчим часом у державі буде створено сучасну систему реабілітації. Народні депутати заборонили продаж електронних цигарок до 18 років, створили нові правила гри у водному транспорті. Найближчим часом вантажоперевезення з доріг перенесеться на річки. Ну і декретна відпустка для батьків. Верховна Рада розширила перелік осіб, які зможуть офіційно оформити догляд за дитиною. Такий великий спектр питань, які законодавцям вдалося все ж таки ухвалити цього тижня. Будемо обговорювати, сподіваюся, що часу вистачить. І я рада представити наших гостей. Отже, Вадим Івченко, народний депутат, який представляє позицію фракції «Батьківщина». Доброго дня. Павло Фролов, народний депутат від фракції «Слуга народу». І Володимир Арешонков, депутатська група «Довіра». Панове, рада вітати вас у нашому ефірі. І розпочинаємо із головного і важливого рішення, яке було ухвалено сьогодні у п'ятницю. Саме пакет документів на підтримку представників бізнесу. Тобто 8 тисяч ФОПам та працівникам, що втратили роботу. Також податкові канікули та списання боргів для бізнесу. Отже, це питання обговорюємо разом з народними депутатами. Наскільки я зрозуміла, що більшість підтримала відповідне рішення. Ну от, власне, коли його чекати і які гроші підуть під його виконання? Прошу. Ну, насправді, там фактично 5 напрямів допомоги ФОПам. Ви сказали, дійсно, 8 тисяч гривень – це допомога найманим працівникам і ФОПам, це як одноразова допомога. Вона буде стосуватись тих працівників, які працюють в білу. І там ті, які підпадають під обмеження – це ресторани, кафе, бари, це прокат кінофільмів. Ну, там вже уряд затверджує перелік. Це творчість, спорт, ресторани, кафе. Далі, другий пакет допомоги – це компенсація найманим працівникам за те, що їх залишають на роботі. Це до 8 тисяч гривень, це буде в залежності від часу, який вони вимушено прогуляли. Потім це підтримка найменших підприємств, це звільнення ФОПів першої групи взагалі до травня місяця, з грудня по травень, звільнення від єдиного внеску і від єдиного податку, від ЄСВ. І списання податкової заборгованості 3060 гривень, це стосується всіх малих підприємців, і навіть ще продовжили погашення заборгованості, яка становить 6800, а на рік. Тобто вона пені і штрафи на цю заборгованість не нараховуємо. Тобто, в принципі, наскільки я зрозуміла, серйозні нововведення, серйозна підтримка буде очікувати наш бізнес. Дуже швидко ми їх прийняли сьогодні для того, щоб уряд встиг прийняти порядки, затвердив нормативні акти, і вже в грудні почали підприємці і наймані працівники отримувати ці гроші. До нашої розмови долучилася Анна Скороход, яка представляє позицію фракції «Депутатська група партія «За майбутнє». Пані Анно, ну, оскільки я вас уже представила, ви підтримували відповідне рішення, наскільки воно є важливим, і тут, власне, час потрібно швидко впоратися з цим питанням, бо, наскільки я зрозуміла, що гроші потрібно використати до кінця року. Звичайно, ми підтримували це рішення. На жаль, ми його побачили виключно під кінець року. Ми всі знаємо, яка ситуація зараз з бюджетом, яка ситуація в казначействі, скільки коштів не виплачується на сьогоднішній день. Тому стоїть питання взагалі про реалізацію даних заходів, які сьогодні були прийняті.
Більше того, там досить вони специфічно прописані. Ми знаємо, що якщо десь якась допущена буде помилка і людина отримає кошти, і потім з'ясується, що вона там десь помилилася, вона має в подвійній сумі ці кошти повернути. Тому тут ще питання, ми захищаємо чи навпаки намагаємося ще глибше поглибити цю кризу, яка на сьогоднішній день існує. По-друге, ми знаємо всі, що ковідний фонд не переходить в бюджет 2021 року, і чи вистачить взагалі часу на реалізацію цих ініціатив, чи вистачить коштів на реалізацію цих ініціатив, і хто їх взагалі зможе отримати. Ну, в ковідному фонді, наскільки я зрозуміла, гроші є для того, щоб профінансувати оцю ініціативу, яку ви проголосували сьогодні. Панове, пане Вадиме, ваша позиція з цього приводу? Ну, ви знаєте, що «Батьківщина» підтримала відповідну допомогу ФОПам. Мало того, ми підтримуємо будь-які позиції щодо підтримки малого і середнього бізнесу. Особливо допомога їм потрібна, коли у нас вірує пандемія ковіду в країні. І розуміючи, що і бюджет фактично пустий, і при цьому шукають гроші на допомогу, це плюс. Але ніхто не знімає відповідальності з влади за те, що купляються нові автомобілі в центральні органи виконавчої влади, колосальна кількість грошей на це витрачається. Повернули зарплату наглядовим радам в держпідприємствах, теж колосальна кількість грошей іде безпосередньо на заробітні плати. А у нас вчора ще виходили вчителі, у нас сьогодні ФОПи просять, щоб ми їм підняли поріг тієї фіскалізації, яку проголосував парламент, і так далі, і так далі. Тому, звичайно, будь-яка допомога, яка сьогодні заходить від депутатів, чи то від президента, чи то від Кабінету міністрів до парламенту, має бути підтримана, бо це хоч маленький крок допомоги тим підприємцям, які сьогодні закриваються або в скрутному становищі у зв'язку з пандемією. Тим більше, наскільки я зрозуміла, власне, технічно, як виконати це питання, от для кожного представника ФОПа, який звернеться за допомогою, через систему «Дія», наскільки я зрозуміла. Тобто тут нічого складного не потрібно, там не потрібно десь вистоювати черги, да, кудись їхати, просто ввести необхідні документи через цю систему. Ну, ви знаєте, я от особисто не можу приєднатися до системи «Дії», просто не можу. Досі? Досі не можу, оскільки система «Дія» працює через банки. Мій банк, а у мене один з великих банків державних, він чомусь не підписаний на систему «Дія». Є приватний банк, «Укргазбанк», є приватний банк, який теж, наприклад, я працюю, він теж не підписаний на систему «Дія». Тому тут потрібно, щоб влада звернула увагу, щоб якомога більше банків, особливо 100% всі державні, мають бути приєднані до цієї системи «Дія». Я вам сказав, це державний банк, який не приєднаний до системи, тому у мене сьогодні нема можливості користуватися тією послугою, яку пропонує влада. Тому підприємцям така ж сама історія. Їм прийдеться або в інших банках відкривати тоді рахунки і так далі, а це вже відповідні незручності, тому що потрібно буде переводити свої рахунки в інші банки, які підписалися під «Дію». Це теж незручність. І тут потрібно думати альтернативні шляхи, які можуть бути для того, щоб підприємці швидко отримали і не мали ніяких бюрократичних перепон. Пане Володимире, а ви що думаєте, власне, з приводу технічної реалізації відповідної ініціативи? Ну, давайте так, ще ні одного разу я не пам'ятаю, що в умовах нашої держави те, що стосувалося взаємовідносин держава-бізнес, особливо і малий, і середній, щоб все було так легко, швидко, чітко, як воно виглядає, значить, в цілому. По-перше, нагадую, ми прийняли закон. Тепер Кабінет міністрів має швидко прийняти підзаконні акти, де визначити уже оцей весь механізм, куди має звертатись там фізична особа-підприємець або представник бізнесу, через яку саме установу, от ми почали говорити, отримувати або допомогу. Так допомога добре, пряма, ці кошти ще дійдуть. А ми ж говоримо про те, що ми відтермінували оплату за оренду. Ми сьогодні говоримо про те, що ті борги, які у підприємців є, які не перевищують, скажімо, суму там 3 тисячі гривень і так далі, вони будуть списані. І так далі. То це ж треба буде, не просто вони автоматично спишуться там податковими цими установами, фіскальними. Ні, це підприємцю потрібно буде, я впевнений, ходити, спілкуватись, давати якісь документи, довідки. Тобто
Так просто не буде. Але я зараз про інше. От те, що сьогодні відбулося, оцінюючи в цілому, безперечно, позитивно, я його розглядаю як один із елементів того, що відбувається в останні роки, діалогу, або точніше спроби нормального діалогу між владою, от скажімо, урядом, тими, хто відповідає за податкову, фіскальну політику в державі, і представниками бізнесу, неважливо якого, малого, середнього, великого. Чого всі ці роки, але практично навіть не останні, а всі роки незалежності, чого прагне бізнес? Він прагне чітких, зрозумілих правил. Те, що вже зробили наші сусіди, прибалти, поляки і так далі. Ну якщо ти дрібний, якщо в тебе кіоск там якийсь і таке, тобі чітко встановлюється фіксована плата, крапка. І якщо ти більш там рівня, для тебе теж встановлюється чітка, зрозуміла, фіксована річ. І ніхто не може цього уникнути. Не як у нас, великі скручують, да, кінцевий свій результат, виходять на нуль і майже нічого не сплачують. І весь каток проходиться по малому, дрібному бізнесу, який змушений віддавати все, не може розвиватися і так далі. І цей діалог, він, на жаль, триває. І триває до цього дня. І акції чому проходять? Ми шукаємо золоту середину. Зрозуміло, те, що вони вимагають, відмінити зовсім фіскальні речі, не можна на це йти, тому що держава має облік, повинна вести, і з цього обліку буде сплачуватися і так далі. З іншого боку, повинно і для них повинні бути такі умови, щоб їм було вигідно врешті-решт купити цей апарат і так далі. І ми знов що зробили? Рік Верховна Рада, наші профільні комітети чекали грудня місяця, ну можна ж було вести цей діалог постійно з ними. Ну чому знов в кінці року, власне, як і в кінці минулого року, позаминулого, приходять тисячі, десятки тисяч людей з прапорами, з дуделками, блокують, значить, все і так далі, беруть нас усіх за груди. Ну, треба ж з ними знаходити, вчасно знаходити діалог. Тоді фінальний вже результат, той, який відбувся сьогодні, він був би набагато цивілізованіший. Він би не викликав таке роздратування у суспільства. Тому те, що сьогодні відбулося, це добре. Ми вітаємо всіх ініціаторів. Ми говорили, що тут неважливо, там виступив ініціатором президент, чи депутати, чи кабінет міністрів. Всі долучились. Можливо, що це рішення є, і, власне, тепер потрібні механізми, щоб його голосували всі фракції. Тобто тут всі об'єднались, і це абсолютно позитивна річ. От далі треба дошліфувати цей механізм, щоб ця допомога дійшла. А саме головне – продовжувати і шукати шляхів вирішення. Власне, з приводу діалогу, да? На початку тижня ви ухвалили рішення по РРО, власне, відтермінувати ще на рік. Давайте послухаємо, яке було рішення, яке б начебто влаштовувало, і більшість народних депутатів за це рішення проголосувало, аж 319 народних депутатів. Ну і, власне, і частину представників ФОПів, які вийшли, власне, вимагати цього рішення від Верховної Ради. Давайте послухаємо вашого колегу Желізняка. Перше, ми голосуємо за перенесення фіскалізації до 1 січня 2022 року. Друге, ми відміняємо кешбек цим законом. Третє, ми робимо те, що насправді, напевно, повинно були зробити давно і декілька років до цього. Ми прив'язуємо всі ліміти до мінімальної заробітної плати, в тому числі ліміти фіскалізації. Тепер не від нас буде залежати ці ліміти, а від того, як ми будемо працювати. Якщо буде економіка зростати, ліміти будуть зростати. Ми вносимо зміни до переліку ризикових груп. І насправді залишаємо дуже мало. Я розумію, що частина вулиці може цим бути згодна чи ні, але це був компроміс. І ми відміняємо велику кількість штрафів. Панове, дивіться, от пан Володимир зазначив, що потрібно далі відшліфовувати, знаходити діалог із підприємцями, власне, з людьми, які виходять під Верховну Раду протестувати. А от, власне, отут відшліфовувати ви будете це законодавство, яке було ухвалено по відтермінуванню РРО, адже вони не йдуть з вулиці. Ми побачили наприкінці тижня масові акції протестів, вони продовжуються. Що робити? Анна.
Знаєте, в них стоїть велике питання щодо програмного забезпечення. І дуже багато ФОПів навіть самі кажуть, ми не проти того, щоб вводилася фіскалізація. Да? В нас стоїть питання, хто розробляє це програмне забезпечення, скільки воно коштуватиме, і скільки коштуватиме взагалі весь цей бухгалтерський облік, який їм додатково вводять. І тут дійсно постає питання вирішити цю проблему на так само на законодавчому рівні і вдовольнити ці вимоги, тому що вони є абсолютно адекватними і актуальними на сьогоднішній день. І знаєте, мені тут згадується пані Третьякова, яка сказала, покажіть мені ФОПа, який сплачує 8 тисяч гривень податків. Так я вам скажу, я переговорила з багатьма своїми друзями, вони на місяць сплачують хто біля 8 тисяч гривень, хто 4,5 тисячі гривень, а хто і 37 тисяч гривень податків. Тому тут ну, це велике питання. Більше того, в нас постає взагалі питання, а чому жодного представника ФОПів, які дійсно бастують під Верховною Радою, не запросили на робочу групу? Чому з ними не спілкуються? Чому не чують їхню думку? Чому не чують їхні побажання? Чому в нас все робиться тяп-ляп, як хтось там тишком-нишком щось, а потім виносять в Верховну Раду? В цьому проблема. Немає прямого спілкування влади з людьми. Пане Павле, ви ще скажете? Якраз ми з паном Доротічем були на одному ефірі, і я теж почув, що ніхто нас не чує. І 4 години ми проспілкувалися, він був зі своїми колегами. Дійсно, в них багато проблем, тому що дійсно от на низькому рівні податківці так працюють, що фактично ці підприємці вони не довіряють, що буде все так, як записано в законах. Але той компроміс, який зараз прийнятий, ну, я не знаю, чесно кажучи, ну, куди більше компромісу, тому що що вимагають ФОП? От вони зараз стоять. Вони вимагають підвищити майже там в 4 рази ще ці ліміти. При тому, що з квітня місяця ми прийняли, збільшили вже ці ліміти в 3,5 рази. І ще в 4 рази. Для якої категорії? Це неправда. Для всіх. Для першої і другої категорії було 300 тисяч, ми підняли до мільйона. Для другої категорії було 1,5 мільйона, зараз для другої категорії 5 мільйонів. Ну, насправді, це факт, це можете, я просто вже глибоко в цій темі. Зараз по ризиковим операціям залишили тільки фіскалізацію для тих, в кого не до мільйона виручка річна, а до 1,3. Тобто ми навіть збільшили в цьому законі виручку, з якої починається фіскалізація. До 1,3 мільйона. Ну, це достатньо велика сума. Для Києва, можливо, багато підприємців дійсно тут ціни вищі і витрати вищі, але для всієї України це велика сума. Ну, в нас мінімальна пенсія, я нагадаю, 1769 гривень. А то мова йде, що фіскалізація при 1,3 мільйона. І то ми звільнили від фіскалізації усіх, крім тих, хто три категорії залишились. Хто торгує складною електронікою, медичні вироби і ліки, і ювелірка. Тобто ми звільнили всі послуги, всі платежі в інтернеті, ми звільнили оплату ресторани, туристичні агентства, все текстиль весь звільнений, ну тобто не весь, а всі ФОПи 2-4 групи, які, в яких річна виручка буде до 1,3 мільйона. Ну, мені здається, що справа ж в тому, що багато таких великих підприємців, мереж торгових, вони використовують ФОПи для того, щоб уникати оподаткування, для того, щоб не платити там не ПДВ і так далі. От багато проблем, багато в чому вони були переконливі, підприємці. А от те, що казала Аня, дійсно, вони не вірять цим програмам. Програма безкоштовна, от на телефон просто скачується програма, не треба нічого закупати. І ті відміни штрафи, які ми проголосували, кажуть про те, що от навіть не можна прийти податківцю, перевірити в касі різницю. Тобто навіть це пішли на це. Ну, я не знаю, просто казати, що давайте ми ще збільшимо, ну це вже, знаєте, ну, це теж несправедливо. Питання, тому що тільки кого? Питання, в кого ця програма? 55 мільйонів чеків вже по цій про програмному РРО. Кого ця програма? Ну давайте скачаємо, давайте скачаємо. Я не про це. Хто нею розпоряджається? Податкова адміністрація. Хто виписує штрафи, хто можуть вносити зміни? Податкова.
тому і не довіряють. Так, нехай цією програмою, наприклад, буде під Мін'юстом. Нехай штрафи нараховуються за рішеннями суду. Не зможе. І це все можна, якщо захотіти. Все це можна, якщо захотіти. Фахівці, у нас на сьогоднішній день люди, які виписують штрафи, я розкажу прямий приклад. ПДВ – найулюбленіша тема. В останній день, коли реєструють всі підприємці ці ПДВ, у податкової не працює програма. Наступного дня вони вже вам нараховують 10% штрафу за те, що ви прострочили реєстрацію податкових накладних. Про що ми говоримо? Тут буде те саме. Вони просто цим будуть користуватися. Ну, але тому дивіться, відтермінували фіскалізацію на рік. От можна узгодити це питання з цією програмою? Звичайно, можна. Я вже кажу, що ця програма не має бути під податковою, тому що сама податкова нею буде користуватися в тому, щоб накладати на малий середній бізнес додаткове навантаження. У них буде зависати в останній день програма, і наступного дня вони будуть нараховувати їм всякі штрафи. А потім люди через суд не можуть добити. 36 годин. У нас зараз на сьогоднішній день, купа проблем з ПДВ. Ми всі це знаємо. Ми всі знаємо, які скрутки зараз на ньому робляться і як на підприємцях заробляють для того, щоб їм розблокували їх. Тобто проблеми набагато більше, пане Володимире. Класна професійна розмова. Значить, у мене в моєму місті, в районному центрі, на ринку. Я стверджую, 99,9 присутніх, хто там, вони нічого не зрозуміють з того, що говорять мої колеги. Вони хочуть дуже чітко і просто зрозуміти, що, якого числа від них хочуть, в якому вигляді і так далі. А оцей діалог має бути цілий рік на базі комітету, мають бути постійні круглі столи, обговорення. Подивіться, ми сьогодні будемо ще, може, говорити за цей законопроект по е-декларуванню, який в залі пройшов одноголосно. Ми 3 тижні кожного дня, керівники фракцій, голови комітетів, міжнародні експерти, наші юристи кожен день жували його, вибачте, працювали і прийняли. Наприклад, так потрібно напрацьовувати інші законодавчі. Цей діалог має бути постійний. Сьогодні підприємці, вони об'єднані. У них є структурні асоціації, вони можуть донести, в принципі, в областях, в районах. Значить, з ними треба працювати цілий рік, їх переконувати, знаходити десь якийсь компроміс, і саме головне, щоб вони це зрозуміли, щоб їх не от картинка йде, щоб не ми в будь-який момент вивести під раду в усіх містах, траси перекривати і так далі. Щоб вони розуміли, вони мають бути учасниками цього процесу і домовленості. Хоча погоджуюсь з вами. Вони можуть сказати, що все рівно, ми от хочемо, все відміняйте, але ясно, що буде якась золота середина, але принаймні вони будуть відчувати, що вони активні учасники оцього процесу прийняття рішення. Тоді це буде, ну, простіше. Наскільки я зрозуміла, цю золоту середину знайшли на початку тижня, пане Вадиме. Ви знаєте, я завжди 17 років був підприємцем, тому те, що я слышу від теоретиків, люди просто не розуміються, що взагалі відбувалося. Я хочу нагадати, закон 1210, ви дійсно зменшили фіскалізацію до 300 тисяч, але він був мільйон. Він був у підприємців першої групи мільйон. Чим, скажімо так, якщо у тебе більший виторг, якщо ти більший виторг маєш, ти мав ставити касовий апарат. В позаминулому році вони зменшили до 300 тисяч, вийшли ФОПи. Чому? Тому що сьогоднішні ситуації, коли не було, ну, рік, не було дешевих кредитів, коли не було можливості закупити це обладнання, інтернету нема, програмного забезпечення і так далі, вони врахують, що це тиск на малий бізнес, а вони не борються з контрабандою, нічого не роблять для наповнення бюджету, стимулів для заходження інвесторів і так далі, і так далі. Що зробили ФОПи? ФОПи добилися підняття знову до 1 170 000. Це факт. Вони добилися, тобто вони повернули цю норму, навіть трішки більше, коли вона існувала до 2020 року. Це плюс. Тепер стоїть питання, а чи це на сьогоднішній день задовільняє ФОПів? Бо тоді і курс долара був інший, ви пам'ятаєте, на початок року він вже був 25, зараз 28.
і все інше, все, що у нас відбувається, інфляція, ціни і так далі, і так далі. І вони попросили для першої групи підняти хоча б до 2, для першої групи, до 2, це самі маленькі підприємці. А відмовились. Тобто це означає, що 3 тисячі гривень, якщо у тебе є виручка, ти вже маєш ставити касовий апарат. Що таке 3 тисячі гривень на базарі? Це фактично ти купив ну, щось таке, взяв 2 сумки, це вже 3 тисячі гривень. Я сам ходжу на базар, я це знаю. Взяв 2 сумки одного підприємця. Де, де можливість? В день, в 3 тисячі. От вкажіть, бо 3 тисячі, 1,3 мільйона взагалі на рік. На рік, 3 тисячі гривень в день. Я ще зараз скажу в день. Тепер наступне питання. А що ж робити з районними центрами? А що робити з селами? Там третина населення. У нас там є інтернет? У нас там люди ходять з карточками? Як нам на сьогоднішній день там от запровадити всю цю систему? Так, там теж потрібен окремий підхід до цих категорій, хто проживає безпосередньо в цій місцевості. І наступне. Ви обрали і побутову техніку, і ювелірку, і вам приводили ФОПи і показували, що на сьогоднішній день те, що було створена фіскалізація в сімейних аптеках або в аптечному бізнесі, вона не дала того ефекту, який хотіли южані на тоді запровадити. Не дала. І в чому вони обурюються? Тому що ніхто з керівників фракції, крім Батьківщини, не зустрічався з лідерами ФОП. Ніхто. І крім Разумкова, який зустрівся з ініціативною групою і так далі. Напрацювання законопроєктів без ініціативної групи, ми все знаємо, будемо без них працювати. Голосування без них, і ніхто не погоджував ті законопроєкти, які голосувала Верховна Рада. Не погоджував з ініціативною групою. Тому, коли ми проголосували там вівторок, вони в п'ятницю вийшли, їх 10 тисяч сьогодні було біля Верховної Ради і є зараз, то вони хочуть просто спілкування і розуміння, чому взялися за малий бізнес, а не взялися за контрабанду і за дірки, чому взялися за дрібних підприємців, а не взялися за дешеві кредити і за скрутки. От в чому є стоїть питання. Ну і те, що моя колега Ганна сказала з приводу того, хто має адмініструвати цю історію, це теж є технічна проблема з адмініструванням. Бо на сьогоднішній день, як ви донесете кожному фізичній особі підприємцю, що їй скасують заборгованість 3600? Воно автоматом скасується чи не автоматом? Чи потрібно через дію заходити? І як підприємець на базарі в Бердичі, вибачте, буде знати, що йому скасують цю заборгованість 3600? Можливо, просто потрібно було відмінити податки на один місяць. Це буде справедливо. Або на 3 місяці, якщо вони платять десь по 1300 до травня місяці. Так, але я до чого просто веду. Тут питання в спілкуванні. Ми вам в допомогу, ми вам хочемо показати. Вам потрібно просто одне єдине – чути. У вас навіть голова комітету не захотів проводити цей комітет. Це означає, що він не хоче чути. Це означає, що він стоїть на інших позиціях. Змініть його, дайте іншим можливість, бо ніколи не було Верховної Ради, коли комітет не чує роботодавців, не чує профспілок, профільні асоціації. Такого ніколи не було. Всі працювали, тому що це наші виборці з людьми, які об'єднуються в певні організації, щоб лобіювати, ну, доносити свої позиції, я закінчу, доносити свої позиції до комітетів. Такого ніколи не було. Тому я ще раз хочу сказати, вони на сьогоднішній день праві. Те, що ми трішки відступили, як влада, Верховна Рада, і зробили їм полегшення, це так. Але до кінця вони на сьогоднішній день бачать, що вони зраджені. Знаєте чому? Їхня остання крапля була. Тоді, коли ви провалили ці законопроекти, пам'ятаєте, не поставили їх в порядок денний 3 тижні. А один раз навіть поставили, і провалили. І вони вам просто не вірять. А у зв'язку з тим, що вам не вірять як владі, вони вже нам як опозиції не вірять, що ми можемо відстоювати теж їхні інтереси. І це проблема в комунікації. Їм не потрібно, вона хрупка комунікація, вона налагоджується багато років. І ця комунікація потім виливається в рейтинги, коли недовіра до Верховної Ради вже 90%, а ви обралися тільки 2 роки. Так, як? Ну, ви також представляєте Верховну Раду, пані Анна. Ви знаєте, я наостанок просто до цієї теми хочу сказати, що 2 дні ми збирали підписи на позачергове засідання для того, щоб розглянути 3 законопроекти 3853, 3993 і 3704, які вимагають розглянути ФОПи. І ось до кінця сьогоднішнього сесійного дня назбирали лише 66 підписів.
Отак і думаєте, шановні українці, хто і як за вас дбає, і хто як хоче вам добра. Ну, а з приводу комунікації, власне, розгляду, підготовки відповідної законодавчої ініціативи, як насправді це має бути, ми вже з паном Володимиром згадували, як, власне, готували законопроект, щоб повернути електронне декларування до Верховної Ради, і побачили сьогодні результат. Ще навіть зранку ми не знали, що відповідне рішення буде у Верховній Раді і навіть буде ухвалено в цілому. Тобто Верховна Рада за 289 голосів проголосувала за повернення кримінальної відповідальності за брехню. Як наголосив спікер парламенту Дмитро Разумков, це було знайдено компромісний варіант, компромісний законопроект, намагалися знайти баланс, але хочеться сподіватися, знайшли, давайте обговоримо, відповідне рішення, яке було ухвалено сьогодні в цілому. Що воно означає для українців? Тобто з 2020 року повертаємо електронне декларування знову. Прошу. Давайте пояснимо нашим глядачам. Ну, перше, чи мені сьогоднішній день, точніше голосування саме за цей законопроект подобається, в тому, що я побачив, що от діалог, про який ми говоримо, що він і можливий, і навіть ті, хто дуже активно намагається саме свою позицію, свою думку просувати через Верховну Раду, на певному етапі навіть ці посадові особи, хай це і навіть і першої особи держави, розуміють, що треба от в результаті цього діалогу приходити дійсно до спільної думки. Це я до законопроекту саме президентського, який був доволі, жорсткий, але водночас юристи визначали, що він, межуєш із нормами діючої Конституції, і що знов ми можемо наштовхнутися на те, що знов піде оскарження і так далі. Але от Офіс Президента на першому етапі достатньо так наполегливо нам рекомендував, що давайте саме цей варіант. Що відбулось далі? Бо я був член робочої групи, тому я можу розказати. Ми абсолютно спокійно, виважено працювали, в тому числі і на останнє засідання приходив вже керівник Офісу Єрмак і так далі. І ми абсолютно спокійно, за участю в тому числі міжнародних експертів, і на певному етапі навіть представники багатьох країн підключалися, їм дуже цікаво було, як же в Україні, ми будемо це вирішувати питання. Я їм дякую за поради, але ми прийшли до спільної думки. Да, хтось каже, що це такий компроміс неправильний, бо ми тут пом'якшуємо, а хтось каже, що ще по-іншому можна було. Так, безперечно, можна. Але ще раз підкреслюю, ми прийшли всі до спільної думки, враховуючи і поради Конституційного суду, який вказував, що певні види кримінальних правопорушень, вони підлягають ось саме такому покаранню. Може бути суспільна думка, що це мало, давайте будемо вносити наступні законопроекти, де вкажемо за це розстріляти, вислати на іншу планету, але це буде в інших законопроектах. Тобто це не остаточний варіант сьогодні було? Дивіться, це я до того, що ні. Остаточний. Ми на цьому етапі прийшли до того, що ми збалансували, і ми говоримо, що за цей вид порушення, якщо людина, посадова особа найвищого рівня, вносить в декларацію завідомо десь неправдиві відомості, або забула там щось, і в силу певних причин не вказала, існує саме такий вид покарання. І він, з нашої точки зору, законодавців, тих, хто працював, ще раз кажу, з юристами, з колегами з різних політичних фракцій, ми прийшли, що саме це покарання є найбільш оптимальним. А якщо, ще раз кажу, пройде час, хтось скаже, ні, цього мало, нема питань, вносьте щось нове. На сьогоднішній день достатньо збалансовано, визначено те, яке може бути покарання за оці речі. Разумков, я його тільки згадаю в цьому плані, достатньо детально прокоментував і сказав, якщо незаконно набуте, якщо майно і активи якісь вкрадені і так далі існують, діючі статті в діючому кримінальному кодексі, будь ласка, є у нас органи правоохоронні, працюйте, доводьте, що ця людина або ця група осіб вкрала кошти, або набула їх в незаконний спосіб. Нема проблем. Ми ж у них не забирали цю інструментарію. І нічого їм не додавали. Вони все це мають і повинні працювати.
А ми сьогодні врегулювали виключно ту норму, яка стосується подачі даних в декларацію, і визначили, що за це, який вид кримінальної, підкреслюю, відповідальності має наступати. От і все. Тому ми, мені здається, ми правильне рішення на сьогодні прийняли. Як ви оцінюєте таке правильне рішення, пане Павле? Ну, по-перше, в президента був справедливий законопроект. Дійсно, це компроміс, тому що коли Конституційний суд взагалі скасував цю кримінальну відповідальність, тоді вийшло так, що в парламенті одні хочуть таку відповідальність, другі таку, одні посилити, одні послабити. Угу. І от проблема була в тому, щоб під 226 голосів зібрати саме ту редакцію, яка буде компромісна. Якби те, що спочатку було запропоновано, відновити те, що було, воно б, можливо, і пройшло. Але сьогодні парламент дуже правильно, що він до кінця року він відновив кримінальну відповідальність. Я нагадаю, що кримінальна відповідальність – це вже вирок. Хоч там і немає тюрми, немає обмеження волі, є позбавлення волі, якщо від 8 мільйонів майна не задекларовано. Це сьогодні парламент таке прийняв. А в чому, але... в чому різниця обмеження волі? Давайте пояснимо зразу глядачам, що це означає. Ну, обмеження волі – це фактично не тюрма, це спеціальне там поселення, де людина може, в принципі, собі забезпечити більш-менш нормальні умови життя. Обмеження волі – це дома, коли ти сидиш браслеті, і у тебе обмежені якісь можливості руку і так далі. Це ж нормальне життя. Ну, понятно, що це не ув'язнення. Ні, це або ув'язнення, це не тюрма. Він був спеціально відведеному до цього місця, так зване, ну, ми назвали колись, пан Павло говорить, поселення. Так. Да, то справа в тому, що сама кримінальна відповідальність – це вже дуже серйозна взагалі буде ситуація в житті. Наприклад, для депутата це позбавлення мандата. Тобто, якщо хоч там і буде штраф, кажуть, там це мало, але це позбавлення мандата. Якщо це стосується там правоохоронця, працівника прокуратури чи НАБУ, який не подав декларацію, це теж притягнення до відповідальності, це для нього буде судимість, він має бути звільнений з роботи і так далі. Тому в цьому плані дуже добре, що ми не обірвали оцей 20-й рік, і подача декларацій, вона от почнеться там з початку року і там буде тривати фактично до кінця березня наступного року, це ми залишили. Це дуже добре. Те, що ми не все-таки не дали те, що пропонував президент, позбавлення волі, ну, будемо реєструвати, подавати законопроекти і переконувати депутатів. Наскільки швидко буде відновлена робота НАЗК? Тепер. От ну, які подальші дивіться, кроки? Це ж про вирішення, ви взагалі про вирішення цієї конституційної кризи. По НАЗК ще законопроект не прийнятий. Він розробляється теж в цій групі. І щодо роботи Конституційного суду, це теж ще поки що не прийнятий. Ну, тут в цьому плані немає такої загрози, тому що як тільки відновиться, і воно зразу буде діяти. Ну, тобто, головне нам було до кінця року прийняти відповідальність за неподання декларації, і тепер, а вже як прийметься цей законопроект, він може бути прийнятий там, і, наприклад, або на наступному пленарному тижні, або навіть в січні, то все одно от в січні будуть ці повноваження відновлені. Тобто, тут вже немає такої, ну, такої спішки, щоб прийняти це до кінця року. Цей варіант може бути узгоджений з Міжнародним валютним фондом, адже це одна із вимог отримати транш. Оце менш пом'якшений такий варіант. Ну, я думаю, що це нормально, тому що ми відновили кримінальну відповідальність. І це треба запитувати все-таки, хто в переговорах. Я не можу сказати, що це 100%. Але ну, все одно відновлено. Ну, тут дуже важливо, що вже є кримінальна відповідальність. Важливе рішення, яке Верховна Рада проголосувала, підтримала сьогодні, його потрібно було зробити до кінця року. Зробили, проголосували, але люди мають розуміти, що кримінальна відповідальність буде наставати тільки за новими правопорушеннями, а не ті, які були скоєні до прийняття цього законопроекту. Тому ані пан Єрмак, ані Володимир Зеленський не понесуть відповідальність за незадекларовані свої доходи до цього. І ще важливо, щоб знову не знайшлося 47 підписів народних депутатів України, які підуть до Конституційного суду і знову скасують цю кримінальну відповідальність за недостовірне декларування. Звичайно, це питання, яке турбувало суспільство, звичайно, це питання, яке стояло на порядку денному, його необхідно було швидко приймати. Слава Богу, прийняли.
Ви бачили результати голосування в залі. До речі, мені було цікаво, чому декілька депутатів від «Слуг народу» утримались по цьому питанню. Але це вже питання до них самих. Вони виступали за тюрму, за те, щоб все-таки позбавлення волі. Вони хотіли більш жорстких, да, більш жорстких умови приписати в цьому відповідному рішенні. Пане Вадиме, а ви чого вимагали? Цілком повністю підтримали? Батьківщина в повному складі ж підтримала той варіант, який розробили депутати. Я все ж таки радий тому, що здоровий глузд переміг. І різні гілки влади, і президентська, і парламентська, вони знайшли компроміс, оскільки ми це робимо для людей і для взагалі для нашого демократичного суспільства і для тих демократичних цінностей, які вже прописані в Конституції. Євроатлантична інтеграція. Ми чітко говоримо про те, що чиновники мають декларувати, чиновники мають показувати статки. Якщо вони обманули в цих деклараціях, вони мають бути покарані і відповідальність має бути, скажімо так, такою, щоб співмірною з тими речами, які чиновники не задекларували. Тобто, якщо вони забули задекларувати якусь, вибачте, там картину, це відповідальність обмеження волі. Якщо це значні статки, які вони не декларують, прячуть і ухиляються від податків, в тому числі, це вже кримінальна відповідальність, і це вже точно ув'язнення до 10 років і так далі. Тому я тут підтримую всіх колег. Ми всі разом проголосували. Я впевнений, що ми виграли від того, що здоровий глузд переміг, і різні гілки влади не почали тягнути на себе, а ми зробили компромісний варіант. І я дякую, що ми от можемо нарешті друг друга чути і домовлятися в таких законопроєктах, які сьогодні потрібні українській державі. З приводу зміни законодавства, так, нам потрібно змінювати законодавство, але робити так, щоб не було порушень Конституції, бо Конституція є і цей документ є. І я ще раз хочу сказати, 5 років ми приймали багато законів, які порушують Конституцію України. І поки ми або не змінимо Конституцію, або не будемо робити так, щоб ці закони не йшли в розріз основному закону України, Конституції України, ми завжди будемо стояти під ризиком, що будь-яку реформу, будь-яке законодавство і будь-які, скажімо, позитивні навіть зміни, які будуть проголосовані в Верховній Раді, можуть бути скасовані Конституційним судом, оскільки Конституційний суд, він дивиться, наскільки закони є співмірні з основним законом України, з Конституцією. І тут потрібно нам вдосконалювати безпосередньо Конституцію і робити відповідні зміни. Пане Вадиме, сьогоднішнє рішення, воно може суперечити? Може Конституційний суд знову винести своє рішення і відмінити від відповідного законодавчої ініціативи, яка була ухвалена сьогодні? Ми взяли 2 місяці на те, щоб вдосконалити законодавство. 2 місяці. Тобто, я думаю, що точно Конституційний суд не зможе фізично це зробити до лютого місяця, але у нас до лютого місяця разом з колегами-депутатами є можливість внести зміни в це законодавство, яке не буде суперечити Конституції. Тоді це означає, щоб цей шлях пройшли, і ми вірно все зробили, і будемо рухати і інші ті реформи, які вже проголосовані, і будемо їх дивитися, наскільки вони можуть бути співмірні з основним законом України, тобто з Конституцією України. Тобто сьогодні був, по суті, перший крок в зміні антикорупційного законодавства, так? Сьогодні ми поновили кримінальну відповідальність і поновили ті статті, які були раніше. Тобто ми повернули те рішення, яке було раніше, але взяли на себе зобов'язання за 2 місяці повністю привести антикорупційне законодавство до норм Конституції України. Пане Володимире. Дивіться, от ви дуже правильно підводите нас до дуже важливої теми. Ми з Вадимом були в попередньому скликанні, і я пам'ятаю ті дні, коли ми приймали закони, які стосували створення антикорупційних органів. Тій самої НАЗК, НАБУ, антикорупційного суду і так далі. Я пам'ятаю, як іноді швидко, в гарячці, під тиском вулиці, під крики, під дудки ми змушені були голосувати. І от я пам'ятаю, досвідчені колеги нам говорили, не спішіть, ви от приймаєте, там закладена така міна, знаєте, така, міна, да, така норма, яка може обов'язково колись вистрілити. Бо якщо хтось звернеться до суду, і все ж виглядало дуже просто. Для того, щоб щось приймати, от система антикорупційних органів, правильно, але для того, щоб вона працювала як система, нам треба було зразу всі норми, які стосувались Конституції, з них починати. Це було перше базово.
Реформа децентралізації. З Конституції треба починати. Ми зараз можемо нарватися на те, у нас ж не внесені в Конституцію деякі зміни і новоутворені об'єднані громади, але повернемося до нашого. Так от, зараз треба працювати над внесенням змін в Конституцію. Тому що ця історія може абсолютно повторятися. Завтра знайдуть, уже ж ми маємо проблеми по НАБУ, по процедурі призначення керівника. Післязавтра виявиться, що недопрацьовували були в... Ладно, не буду говорити, щоб не наврочити. Тому треба зараз, і ми про це говоримо, при президентові України Зеленському з першого дня була зроблена дуже правильна річ. Вони створили експертну раду таку з питань правової політики. Вона мала напрацювати рекомендації не тільки президенту Офісу, нам усім, що треба робити послідовно для того, щоб реформа, скажімо, правоохоронної системи, судової системи працювала як годинник швейцарський. Щоб все було в ній, всі елементи виглядали абсолютно правильно, логічно. Далі що відбулось? Вони десь там щось зібрались, потім, ну, не знаю з яких причин. Після цього все перейшло на комітети наші. Я нічого не маю. Ми професійні, у нас класні наші колеги, але ми починаємо дрібнити. Ми замість того, щоб розглядати десь комплексно питання, якісь вихоплюємо звідти окремі моменти, а до Конституції, до змін не підходимо, тому що то політично не вистачає 300 голосів, то ще щось. А без цього ми будемо постійно от входити в такі, знаєте, в такі от суперечності. Тому зараз нам потрібно, от ще раз кажу, переглянути, і є такі пропозиції, внести зміни в Конституцію, те, що стосується унормування от роботи і правоохоронних органів, і антикорупції. Ну, от дуже правильна теза, що треба внести зміни до Конституції. І з усією повагою до Конституційного суду як інституції, давайте все-таки нагадаємо, як цей Конституційний суд працює. Оце рішення, яке спровокувало цю конституційну кризу, воно ж прийнято якраз було, судді були в конфлікті інтересів. Тобто по суддям йшли конкретні справи за недекларування і так далі. І вони в цих, будучи фактично під слідством, вони приймали таке рішення. Далі, от дуже добре внести зміни до Конституції, але ж Конституція вимагає, що на ці зміни має дати добро цей Конституційний суд, який формувався ще, фактично там зараз працюють люди, які сформовані от попередньою владою. Там більше, дуже багато від Януковича, дуже багато від Порошенка представників, є і від Батьківщини, три і від особи Свободи. Ще потрібно докомплектувати, так? Ну, все одно, так, ті ж 11, які приймали рішення, вони ж всі, тобто, вони проти, це якраз залишилось той бастіон, який зберігає для попередньої влади, фактично не дає можливість проводити ці реформи, або збиває навіть ті реформи, які були прийняті от щодо антикорупційної інфраструктури. От був запропонований, просто приклад, був запропонований Зеленським проєкт зміни до Конституції. Дуже простий. Дозволити президенту призначати керівників правоохоронних органів. Директора НАБУ, директора ДБР. Ну, в чому там проблема? Навіщо? В чому проблема? Це правоохоронні органи. Ну, прокурора. Конституційний суд каже, ні, не можна давати. Ну, президент – це ж голова держави. Нічого, що в нас парламентсько-президентська республіка, а не наоборот. Так, це ж правоохоронний орган, там фактично... Хорошо, ну президент не може призначати так, всіх може голів призначати. Правоохоронних не органів, всіх не голів. Може. Не всіх голів. Тобто цей Конституційний суд, він не дасть, не яка робоча група не буде прийнята, які нормальні пропозиції не напрацюються, цей Конституційний суд, він не дасть згоду на ці зміни до Конституції. Ну, принаймні, головне, щоб не відмінили це рішення, яке ви ухвалили сьогодні. Ну, принаймні, два місяці є термін, що вони цього зробити не зможуть, а ви напрацюєте вже відповідні. Ні, ну, знаєте, це все таки догадки. Ну, це чотири судді, вони заявили, що вони не будуть брати участь і не буде там кворуму.
там перенесли призначення від ради, від з'їзду суддів, перенесли там на лютий, і зараз дійсно ця загроза, що знову буде оця судова система, вона призначить знову. А у Верховній Раді є законопроект по зміні кворуму у Конституційному суді. Є. Це може якимось чином вирішити ситуацію, можливо, так, вони навіть стояли на цьому тижні на комітеті, але справа в тому, що президент звернувся до Венеційської комісії щодо правової оцінки справедливо, якщо в нас тут дійсно конфлікт, одна сторона каже, що Конституційний суд діє в рамках правової держави, верховенства права. Ми кажемо, що все-таки ну, там був конфлікт інтересів. Дійсно, ми звернулися до незалежного, дуже авторитетної інституції. Ну, президент звернувся, і 11 грудня буде там сесія якраз Венеціанської комісії. Вони вже взяли і терміново це розглянуть, і тому запропонували перенести оці законопроекти, які стосуються діяльності Конституційного суду, розгляд після 12 грудня. Угу. І вони будуть розглянуті, і так само вони в робочій групі, де пан Володимир є, вони можуть бути дійти згоди консенсусу всіх фракцій, і так точно так же швидко проголосовані. Угу. Тобто рішення Венеційської комісії, по суті, чекаєте? Ну, давайте так, рішення Венеційської комісії, як найбільш авторитетного органу юридичного, який дає оцінку саме речам, пов'язаним з Конституцією. Ми, безперечно, з повагою будемо розглядати цю рекомендацію, обов'язково на комісії, але ми маємо самі прийти до згоди. От я вам ще раз кажу. І, колеги, от частково я погоджуюсь, що там питання може бути в окремих людях. Так, бо людський фактор, ну, але якщо до них попадають суперечливі норми, це і дозволяє таким людям цим скористатись. Якщо буде внесена бездоганна з юридичної точки зору норма, який би не був там суддя, якби ми не це, він ну, не зможе значить, прийняти неправосудне рішення. Знову ж таки, питання великого діалогу. Ми в свій час дали Конституційному суду, не ми, а до нас ще дали величезні повноваження, враховуючи, що висока моральність має бути у цих людей, у цієї гілки влади. Пройшов час, показав, що політика і реалії життя, вони, на жаль, іноді настільки брудні, жорсткі і так далі, що треба це враховувати. Тому зараз погоджуюсь, треба переглядати те, що стосується суду. А з іншого боку, от я погоджуюсь з моєю колегою, яка сказала, що треба дуже виважено і обережно підходити до того, що ми парламентсько-президентська республіка. І оцей баланс влади, да, я іноді теж поривається мені сказати, що хай би була влада в одних руках, хтось би так цим молотом значить, дав оце по голові тим, хто не хоче жити по законам. А з іншого боку, ми розуміємо, що це дуже ризиковано. Ми демократична країна, проходимо дуже складний шлях саме оцих встановлень інституцій, і треба баланс влади зберігати. Тому це питання дискусійне. Призначення, звільнення. Так, в тому та справа, що там же ж конкурсні підстави, там парламент формує частину цієї комісії. Там формальна, семеріальна рішення це можна, призначення. Абсолютно можна обговорювати, погоджуюсь. Панове, я би обговорила ще одне питання з приводу введення локдауну. От, власне, сьогодні під час години запитань до уряду прем'єр-міністр наголосив, що у грудні, до кінця грудня локдауну не буде, а можливо у січні, і запевнив, власне, вас, народних депутатів, у готовності медичної системи до нинішнього навантаження хворих на COVID-19. Давайте послухаємо Шмигаля. Якщо говорити про запровадження жорсткіших заходів, то очевидно, що якщо буде погіршення ситуації, то ми можемо підняти це питання на початку січня. І також сьогодні я про це буду говорити. Конкретика заходів, вона буде озвучена в середу на урядовому засіданні. Стосовно, чи буде працювати транспорт, так, транспорт буде працювати, і авіакомпанії, і залізниця, і міський транспорт. Закривати не планується навіть при таким більш жорсткому обмеженні карантинному. Тобто всі наукові дослідження показують, що транспорт не є основним джерелом поширення, активного поширення цієї пандемії. Так,
Ну, принаймні, мені здається, таким рішенням прем'єр дещо заспокоїв населення, да, особливо представники малого та середнього бізнесу. А Верховна Рада сьогодні ще їх і підтримала своїм рішенням, яке запропонував президент Зеленський, да, і фінансово, і, власне, на податковому рівні. Ну, так чи інакше, от, власне, з приводу локдауну, з приводу цієї ситуації, яка сьогодні відбувається в Україні, пов'язаної із лікуванням хворих на COVID-19, от паралельно після Шмигаля виступав ще і очільник МОЗу Степанов, він наголосив на те, що медична система готова. До кінця року це має бути понад 70 тисяч тестувань на добу. От, власне, хочеться сподіватися. Зараз, а ми ще чули, буквально цього тижня, що масове тестування населення планують запровадити. Хочеться це також передбачити вже найближчим часом. Загалом, задоволені заходами Кабміну, зокрема профільного міністерства, з приводу профілактики та боротьби з COVID-19? Пані Анна. Ви знаєте, мені здається, що ми живемо в різних країнах з міністерством і з людьми, тому що хто працює на округах, ті депутати, які мажоритарники, вони знають, що відбувається в лікарнях. Мені щотижня дзвонить як мінімум 5-10 людей, які просять влаштувати їх в лікарню. Мені щотижня дзвонять головні лікарі і кажуть, що в них немає кисню, допоможіть нам, що нам робити. Я сьогодні виступала у Верховній Раді про те, що наші засоби індивідуального захисту не відповідають засобом індивідуального захисту, це фактично бутафорія для того, щоб ми не отримували штрафи, тому що вони не захищають людей. Україна – єдина країна в світі, яка не проводить ніяких перевірок на відповідність стандартам якості цих засобів. І в Україну заїхало понад 120 мільйонів масок, понад 120 мільйонів захисних костюмів, які рукавичок, тестів, які 50% взагалі не дають точного результату, які ніхто не перевіряє, від яких відмовилася Європа, від яких відмовилася Азія, від яких відмовилися навіть країни Африки, через те, що вони не відповідають і не забезпечують того, для чого вони покликані. В нас в лікарнях немає безкоштовного лікування. Все купується людьми самостійно, про це так само кожного дня звертаються, пишуть, знаєте, пишіть письма большими буквами. Оце і відбувається кожного дня, люди звертаються до депутатів, допоможіть. Окрім того, ніхто не знає, чим нормально лікувати. Тут нещодавно до мене взагалі звернулися, немає градусників в лікарні. Я кажу, як це немає, ви ковідна лікарня. Їх побили або забирають хворі. Так купіть нові. Або не купуйте ртутні, купіть електронні. Ні, це нікому не потрібно. Але в МОЗу, в пана Шмигаля у нас все добре, у нас все забезпечено, у нас все є. Подивіться, скільки людей загинуло останній час через те, що не було кисню просто. Подивіться, скільки людей загинуло через те, що їх не приймали до лікарень. Подивіться, скільки людей загинуло навіть просто елементарно від того, що була відключена електроенергія. На час, коли люди потребували підключення до апаратів штучної вентиляції. Ну, чесно, власне, ми в різних світах. От, власне, чому я заговорила про локдаун, да, з економічної точки зору держава, мабуть, буде складно винести цей ми його не витримаємо. Локдаун, да. Просто, якщо буде введений локдаун... А якщо послухати медиків, медики кажуть, що нам потрібно хоча б пару тижнів, щоб підготуватися, виписати тих хворих, які сьогодні знаходяться в лікарнях, да, вирішити питання хоча б з киснем, та хоча б просто елементарно дати перепочити лікарям. Якщо буде запроваджений локдаун, у нас будуть похорони 40% малого і середнього бізнесу, які працюють в сфері обслуговування. І ми цьому даємо повну, ну, ми це розуміємо. Щодо того, що і лікарі мають відпочити, і, в принципі, хоч якось зупинити цю ланку передачі хвороби, я ще раз повторюся, на запроваджені карантинні заходи, які не діють, через те, що запроваджені засоби захисту не відповідають засобам захисту. Якби ми всі носили маски, які захищали би, якби лікарі носили халати, які захищали би, в нас такої ситуації б не було. Але ми
на сьогоднішній день гірше країни третього світу, тому що весь непотреб, який не купує світ, їде в Україну. Парламентарі, народні депутати, от що ви маєте зробити ще додатково, адже ковідний фонд є, да? Ми його використовуємо там на дороги, на виплату, зараз ФОПам будемо виплачувати, а елементарні речі от в населених пунктах, десь там на периферії немає кисню. Ну, проблема на сьогодні залишається. От як вирішувати ці елементарні речі? Ну, насправді дуже легко критикувати, але вся влада 28 років знищувала медичну систему. Навіть попередники взагалі скасували епідеміологічну службу. От зараз відтворили посаду санітарний лікар, але ж немає вже людей. Вони поїхали вже працювати в Польщу і в інші країни. Неможливо знайти людей. Коли починалася пандемія, було 12 тисяч ліжок взагалі без кисню. Лабораторії були скасовані, була можливість робити 200 тестів на добу. І тому дуже легко це все критикувати, але насправді ми зараз почули, що до грудня підприємці можуть працювати. І я не хочу, щоб політики вирішували питання, чи вводити, чи не вводити локдаун. Це треба дослухатись, по-перше, бачити ситуацію, скільки, з якою швидкістю розвивається, поширюється інфекція, скільки в день людей, яка динаміка, і почути епідеміологів і лікарів. Ну, от, власне, я по би маскам завершила... на початку, взагалі, ви пам'ятаєте, ВОЗ не рекомендувало носити маски. І про кисень не була мова. От ми ж депутати, всі ж купляли ШВЛ. А коли вже почалися протоколи, зрозуміло, що потрібен кисень. Кисень – це вибухонебезпечні продукти, товари. 8 місяців пройшло. Ні, так немає ж фахівців зробити проєкт. Це ж не можна просто, балон можна завести, купити. А це ж проєкт треба зробити. Це треба закупити. А що робили 8 місяців? А що робили 28 років, Ваня? Ні, у нас був час підготуватися, у нас був час вирішити проблему з киснем. У нас є власні підприємці, яких не купують ані кисень, ані засоби захисту, ані тести. Ми купуємо непотріб китайський, хоча наші загибаються. Зараз чому дуже логіка? Високими темпами йде хоча наші вчені кисню. Звертаються власне до влади. Самі ми кажуть, ось тести, ми винайшли, ми зробили, купіть. Панове, мені хочеться сподіватися, що медицина вийде все ж таки з глибокої коми, як на цьому наголосив сьогодні прем'єр-міністр із парламентської трибуни. І, власне, він сказав, що на фінансування медицини потрібно щонайменше 5% ВВП. Уже наступний тиждень, можливо, буде позачергове засідання, присвячене ухваленню бюджету на наступний рік. Хочеться сподіватися, що питання медицини буде профінансовано на 100%. А сьогодні вам дякую за цікаву розмову. Зустрінемося рівно через тиждень у нашій студії. Дякую глядачам, що були з нами. Дякую. Спасибі. Дякую вам.